Кілька слів про поїздку у потязі 67 Київ-Варшава. Вартість 2343 гривні передбачає, що мусить бути якийсь певний рівень комфорту. Ну і за певних обставин його можна собі забезпечити. Тобто треба купити квиток у четвертий вагон, контрабандний, там де... Потім попросити, щоб в купе нікого не було, от як в мене, мені дали місце в купе, в якому нікого не було, бо якби хтось був, то отут би лежала людина, бачите, яка відстань, там сісти навіть неможливо. Отут би оця штука піднімається. І отут стає. Тут би лежала людина, і тут така сама відстань. Ну і внизу. Тобто виходить такий сендвіч. Оця полиця весь час вночі відкривається. І будить тебе. Тобто треба приїхати, прийти в купе, заклеїти її скотчем, і тоді все буде хорошо. З інтернетом, звісно, проблеми. 3G теж погано працює, але загалом, якщо ти в купе сам, то тут можна їхати. Це краще, тому що в потяг ви можете прийти. В потяг ви можете прийти в 17:29, коли він відправляється в 17:30. А, наприклад, в літак ви так не прийдете. В автобусі довго чекати, в потязі теж 2 години, чи навіть 3-4 години побудки вночі. Але все одно це краще, ніж в автобусі. Тут хоча б лежиш. Зараз я піду потролю провідників, попрошу у них чаю. Провідники – це, звісно, особливий цирк. Як вони потрапили на цю роботу, я не розумію. Як можна було вибрати таких тупих, профнепридатних, селюкуватих, хамуватих, наглих людей з зайвою вагою для роботи на міжнародному маршруті? Проводник в цьому вагоні не знає мови. Тому у зв'язку з цим квитком.
то коштує дешевше. Не 2343 гривні, а дешевше. Добре, я зрозумів все, дякую.